подальше, чтобы безопасно было и понятно. У патроннику знаходиться стріляна гільза. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять патронів ПМ 9 мм. В якому знаходяться грошові кошти купюрами по 200 гривень в пачках? Кражі, кражі. Так. Давай. Это ПМ боевой. Три по три. Дев'ять пакунків перетягнутих резиновими гумовими стрічками. Предмет циліндричної форми з літерою Б у пішній поверхні. Цілісність заводських пакувань не порушує.